10 ранку. На Соборній площі збираються підприємці. Серед них Ірина. Жінка працює у магазині одягу в торговому центрі на центральному ринку. Прийшла на акцію разом з колегами. Говорить, попри дотримання всіх карантинних норм, їм не дозволяють заробляти. Натомість орендну плату чи рахунки за комунальні послуги ніхто не відміняв. Документи для отримання матеріальної допомоги від держави не оформлювала. Приходить одна людина, ну одну річ придбає. Нам ця річ сьогодні для того, щоб ми купили хліб. Тоді ми до 20-го числа оплатимо оренду, внески наші, єдиний соціальний внесок, податки, оренду, комунальні послуги. У мене приходить комуналка на 2,5-3 тисячі гривень. Де мені взяти ці гроші? Грошей немає і не буде, і не чекайте. І ми їм усім заготували відмову. Тому, будь ласка, розходьтесь, ось ці виплати. Організатором мітингу та захисником прав підприємців виступав адвокат Андрій Толпєкін від громадської організації «300 миколаївців». Ми хочемо, щоб сьогодні нам вийшов мер, підтримав, зібрав екстрено сьогодні ісполком. Приєдналися і учасники організації «Сейфоп» на чолі з фізичною особою-підприємицею Еліною Кошелєвою. Обидві організації збирали підписи під зверненням до миколаївського міського голови. Вимагають право на працю. Ми взагалі хотіли, щоб не було вибіркового карантину. Щоб навіть якщо і карантин, якщо у нас все так дуже погано, закрили б усіх на короткий проміжок часу. У нас ніхто не знав, що до 6-го числа треба було подати заяву у центр зайнятості, і там 4 тисячі мали дати. Ми щойно отут дізналися, що таке було до 6-го числа. Тобто все, ми пролетіли. 8 тисяч гривень, які дають усім, взагалі більшість не отримали. Особисто я не отримала. За півгодини після початку заходу до підприємців вийшов міський голова Олександр Сінкевич. Містянам зачитав статистику захворюваності по Миколаєву і пояснив, чому були прийняті рішення закрити точки продажу непродовольчих товарів та змінено графік роботи громадського транспорту. Сьогодні у нас з 8 показників є перевищення по 2 показникам – завантаженість ліжок, забезпечених подачею медичного кисню у закладах охорони здоров'я, який має не перевищувати 65%. Сьогодні у нас 73,67%. Кількість пацієнтів з COVID-19 – 113,64%. Ми підготовили це обращення, яке ми просимо негайно скликати виконком Миколаївської міської ради. Внести на виконком Миколаївської міської ради питання щодо забезпечення та підтримки конституційного права на роботу малому та середньому бізнесу, суб'єктів господарювання підприємцям та юридичним особам у сфері торговельного та побутового обслуговування, громадського харчування тощо, з неухильним дотриманням карантинних вимог, термінового зняття блокади. Просимо також, шановний мер, терміново зняти блокаду заборони руху громадського транспорту у місті Миколаєві. Під зверненням вдалося зібрати більше 200 підписів, сказав організатор мітингу Андрій Толпєкін. Після оголошення вимог Олександр Сінкевич забрав ініціативну групу з 3 людей до міськради на нараду. Завтра буде комісія ТЕБ та НС у Києві. Результати узгодять щодо введення карантинних зон, обмежень, які вони будуть, і у результаті буде проведений екстрений виконком. Проєкти вже сьогодні будуть готові. Мер сказав, що підтримає підприємців, як підтримував у локдаун вихідного дня. Всього зібралося близько 300 людей. Про це сказав старший інспектор сектору превентивної комунікації Михайло Морозов. Порушень публічного порядку не було зареєстровано. Тетяна Макушева, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.